Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про електронні пенсійні посвідчення, хто і як може їх використовувати, власне, де їх можна отримати. Також поговоримо про перерахунок пенсій. Гість нашої студії сьогодні – це начальник Чернігівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Микола Демченко. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Микола, отже, розпочнемо з електронних пенсійних посвідчень. Що це таке взагалі, як це виглядає і як і хто може його отримати? Значить, електронне пенсійне посвідчення – це посвідчення видається пенсіонерам, які є одержувачами пенсій в Ощадному банку. Тому що Пенсійний фонд України заключив договір на співпрацю з виготовлення електронного пенсійного посвідчення з Ощадним банком України. Відповідно, хто є одержувачами пенсії через банківську установу Ощадбанку, вони можуть звернутися до нас. Відповідно, ми проскануємо, підготовимо відповідні документи для виготовлення цієї пенсійної електронного пенсійного посвідчення. І воно буде одночасно і платіжною карточкою Ощадного банку. Це пластикова картка, так? Розмір пластикової карточки, який там одночасно є і пенсійне посвідчення, і одержувач коштів Ощадбанку. Людина може мати або паперове посвідчення, або електронне. Чи залишаються і те, і те? Ну, якщо вона залишається і паперове, те, що ми пластикове, також пластикове виготовляємо, кожному одержувачу пенсії, хто є пенсіонер, він отримує... Тобто те, що не є електронним. Але воно не є електронним, але воно виготовлене, ламіноване, тобто воно не зіпсується, вода не попадає, тобто воно і використовується, і можна отримати, якщо ти одержувачем, або перейти в Ощадбанк, одержати, відповідно, виготовиться пенсійне посвідчення одночасно з пластиковою карточкою. Розкажіть тепер детально, як можна його використати, це електронне пенсійне посвідчення? Це не тільки для отримання пенсії, я так розумію, так? Ну, воно не тільки для отримання пенсії, тобто, ну, електронними послугами, які надає установа банку, тобто користуватися при розрахунках в магазині чи інші електронних послугах, де використовується пластикова карточка банківська, також можна використовувати і цю електронне пенсійне посвідчення. Воно дійсно в плані пільг, я розумію, так? От, ну, ті, що мають пенсіонери. Так, воно є, ну, можна ним користуватися, відповідно, воно ж як пенсійне посвідчення, можуть відповідний використовуватися там, де необхідно пенсійне посвідчення. Це електронне пенсійне посвідчення містить електронний підпис цифровий, так. Як цю функцію можна використати взагалі, цей підпис, де його можна використовувати? І, власне, розкажіть, можливо, як його отримати, бо не всі розуміють, що це таке, де його отримують. Ну, електронне, значить, його можна використовувати, Пенсійний фонд України виготовляє, значить, продукт, значить, веб-портал, на якому можна одержати інформацію щодо накопленої інформації в період роботи на підприємствах. І вся інформація накоплюється на кожного одержувача пенсії чи майбутнього пенсіонера. Тобто застрахована особа, вона має відповідний рахунок на пенсійному фонду. Відповідно, через дане пластикове посвідчення можна отримати доступ до веб-портала, де можна отримати інформацію по пенсійній справі, тобто подивитися в електронному вигляді, яка міститься інформація в пенсійній справі. В разі там відсутності якоїсь, чи відсутність, недостовірність, то можна звернутися потім до Пенсійного фонду з відповідним запитанням, для того, щоб ми привели, допустимо, відповідність дану інформацію. Цей електронний підпис, його отримувати в банку потрібно, так, пенсіонерам? Чи як? Ну, можуть отримати в банку, Приватбанк, видає Державна податкова інспекція, або ж, допустимо, звернутися до Пенсійного фонду, в будь-який пенсійний фонд відділення, і один з паспортом, ідентифікаційним кодом, і отримати відповідний доступ до веб-порталу. Прохання таке тепер узагальніть дії пенсіонера, який хоче отримати електронне пенсійне посвідчення. Куди прийти? Одразу до вас чи можна в банк? От по крокам.
Ну, для того, щоб одержати, на початку говорив, що все це стосується одержувачів пенсії через банківську установу «Ощадбанк». Якщо він не є одержувачем Ощадбанку, то тоді до вас треба. До нас звернуться, або ж спочатку звернуться до Ощадбанку, щоб відкрив рахунок, прийти до нас з паспортом, ідентифікаційним кодом, відповідно рахунок, який він банк дасть, і відповідно занести, ми занесемо і підготовимо матеріали для виготовлення пластикової карточки. Скільки приблизно це днів йде на виготовлення? Є якийсь термін? Тільки в цьому році розпочали. Спочатку були трохи затримки, десь більше місяця виготовлення. На сьогоднішній день десь на протязі 10 днів то так виготовляється. Це виготовляє Ощадбанк. Це іменно він взяв на виготовлення даної карточки. Питання, яке цікавить всіх, це коштовно чи безкоштовно? Ні, це всі послуги, які надає пенсійний фонд, всі безкоштовно. І ще таке питання стосовно цього електронного посвідчення. Як бути пенсіонерам, які не пересуваються самостійно, тобто не виходять з квартири, як їм можна отримати це електронне пенсійне посвідчення, чи може родич прийти за них отримати? Для того, щоб звернутися до пенсійного фонду, він може в електронному формі звернутися, надіслати нам заяву, для того, щоб ми, інваліди першої, другої групи і особи, які досягли 80 і більше років, то зробили відповідну заяву для нас, щоб ми змогли приїхати додому, взяти всі ці заяву, паспорт, відповідно, особисто. Тому що документи надаються особисто. Ви вже згадували про веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Детальніше розкажіть, які, власне, він функції має і як можуть користуватися ним мешканці? Веб-порталу можуть користуватися всі застраховані особи. Це особливо потрібно, як кажуть, кожний зацікавлений в тому, щоб в майбутньому для одержання пенсії і, відповідно, тих вкладів, яких вони роблять, тому що платники – відповідно, роботодавці, які надають, то вони можуть надавати інформацію, як кажуть, людині заробітну плату одну, а звітувати інформацію, подавати для накопичення іншу. Якщо людина про це не знає, то вона може проконтролювати своєчасно чи не своєчасно, і в якому розмірі звітує даний роботодавець. І, відповідно, вимагати від роботодавця інформацію ту, яку він заробив, відповідно, вклав на виробництві відповідні свої послуги. Через цей веб-портал, я так розумію, мешканці можуть отримати електронну довідку, так? А чи можуть люди ще отримувати паперові довідки? Залишається така послуга? І де саме? Управління соціального захисту населення, тобто по лікарняним, вимагають довідку для підтвердження страхового стажу, що він є платником страхового стажу, що він відповідно кількість страхового стажу і так далі. Це видається форма ОК-7. Для роботодавця. Але роботодавці, людина повинна прийти особисто з паспортом, ідентифікаційним кодом, прийти і отримати цю довідку у пенсійному фонді. Але зараз є функція, яке на підприємство може самостійно, дистанційно, маючи електронний ключ доступу до веб-портала, отримати цю інформацію по даній застрахованій особі для проведення розрахунків по лікарням. Зрозуміло. Є у вас така нова послуга – це СМС-інформування. Що це таке і як це працює? У нас з серпня місяця розпочато СМС-інформування застрахованих осіб і одержувачів пенсії.
Цю послугу можна отримати в пенсійному фонду, звернувшись з відповідною заявою для отримання інформації. Значить, що вона надає? Значить, для застрахованих осіб інформація подається, сплатив роботодавець чи не сплатив за нього. От він відпрацював, одержав заробітну плату, а про інформацію про те, чи він сплатив, чи не сплатив, значить, надсилається інформація смс-повідомлення. Для пенсіонерів, якщо якісь проведені перерахунки по пенсійній справі, то також надсилається інформація. СМС. Може людина сама оформити цю смс-послугу через веб-портал якось, тобто, щоб не звертатись до вас? Можна вона може звернутися через веб-портал, маючи ключ доступу до на веб-портал. Тобто електронний ключ доступу, відповідно, заповнить там відповідні реквізити на веб-порталі і одержувати цю послугу. Одразу запитання від глядачів. СМС-повідомлення ці є платними, я так розумію, так? Це згідно тарифів операторів чи як? Ні, значить, я ж говорив вже, що всі послуги, які надає пенсійний фонд, вони всі безкоштовні. Навіть тобто, СМС-ка, яка буде приходити? СМС-повідомлення йде за рахунок коштів пенсійного фонду. Тобто, бо це дуже важливо для нашої інформація надсилається безкоштовно. Найбільш цікаво пенсіонерам послухати, звісно, про перерахунок пенсії. Коли відбувся останній і, власне, що і кому перерахували? Значить, останній перерахунок відбувся 1 грудня, значить, в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму. Він склав з 1 грудня 1497 гривнів. Менших розмір пенсій ніхто не отримує. Хто отримав пенсію 1452 гривні, значить, він зараз 1497 гривнів. Хто отримав працюючи, отримав мінімальну пенсію, отримав 1435, значить, вони зараз отримують 1497 гривнів. Тобто усіх зміна відбулася з підвищенням прожиткового мінімуму. У 2019 році теж слід чекати перерахунку, так? З 1 січня 2019 року мінімальна заробітна плата складає 4173 гривні. Відповідно, в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму в держбюджеті на 2019 рік закладена це мінімальний прожитковий мінімальна заробітна плата. Відповідно, відбувається зміна доплата особам, які одержують пенсію, мінімальну пенсію мають 65 років, то їм мають відповідно стаж чоловіки 35, жінки 30 років, то їм проводиться перерахунок і буде зроблена доплата, значить, на 40% від прожиткового, від мінімальної заробітної плати 4173. Відповідно, 4173 на 40% це 1669 гривень вони будуть отримувати мінімальну пенсію. Це тих осіб стосується, які мають 65 років, жінки 30 мають стаж відповідно, а чоловіки 35 і відповідно будуть мати цей розмір пенсії. З'явилася інформація в ЗМІ, що нібито пенсіонерам, можливо, виплатять одразу дві пенсії за грудень і за січень. Що вам про це відомо? Прокоментуйте, будь ласка. Значить, останні два роки проводилась така практика виплати пенсії, одержувачі пенсії, які до 15-го чи там до 13-го числа наступного місяця, виплачувалася до 30 грудня поточного року. В цьому році ця практика поки що не передбачена. Тобто не передбачається виплата. Поки буде, що не чекати. Да, виплата буде проводитися з 4 січня, як кожного місяця розпочинається виплата з 4 січня. Кожного 4 місяця числа, кожного місяця, по 25-те включно. Через протиріччя деякі такі непорозуміння з Укрпоштою була також така інформація, що можливо будуть затримки з розносом пенсії. Яка ситуація саме на вашій території, чи вчасно отримували пенсіонери гроші? Так, ми обслуговуємо 5 районів, це 2 райони міста Чернігова, Куликівський, Чернігівський район і Менський район. Були на день-два збої
проводилися, але на сьогоднішній день є вже методика від пошти відпрацьована і проводиться виплата своєчасно. Тобто кожного місяця в нас на завершенні до 28 числа пошта звітує про доставку пенсії. Пенсія виплачується в повному об'ємі. Ну, кого вони там не доставили в межах на 110 тисяч пенсіонерів, одержувачів. Ну, у нас 400-350 чоловік. Ну, не одержують, тобто, по якихось причинах. Чи в лікарні був, на місці не був, чи ще по інших причинах. Ну, вони ж одержують пенсію вже в наступному місяці в повному об'ємі. Кількість пенсіонерів взагалі за цей рік, от вже в нас завершується 2018, в підсумку зменшилась, збільшилась кількість пенсіонерів? Ну, ще ж рік не завершився, але є тенденція на зменшення кількості одержувачів пенсії. За останні два роки вже тенденція в нас стабільна, вже стабільно, як кажуть, ну, 300-500 чоловік щороку зменшується кількість. Ну, це, можливо, пов'язано ще те, що не кожен пенсіонер стає одержувачем пенсії. Так, як для того, щоб одержати пенсію, необхідно мати стаж мінімум 25 років. А якщо менше, значить, відповідно, якщо більше 15 і менше 25 років, значить, він отримує в 65 років, тобто пізніше буде одержувати. Із-за того, можливо, і зросло кількість одержувачів пенсії. Менше. Ви вже згадали, що у 2019 році в наступному буде перерахунок пенсії зроблено. А які ще нововведення слід чекати від пенсійного фонду пенсіонерам в наступному році? Проанонсуйте. Значить, вже ми в цьому році, як кажуть, перший раз в цілому по системі було проведено автоматичний перерахунок пенсії працюючим пенсіонерами. Тобто пенсіонери, які на 1 березня пропрацювали 24 місяці страхового, ну, 24 місяці, або пропрацювали менше, але період з останнього перерахунку пройшов більше 24 більше місяців. Відповідно, ми всі ці перерахували і зробили перерахунок доплату. І в цьому році таке саме будемо проводити автоматичний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів без звернення до пенсійного фонду. Ну, одні пенсіонери працюють, звертаються, другі там пізніше можуть звернутися, тобто пропрацювавши 24 місяці, там не 36 місяців чи більше там 24, то можливо, навіть можуть і не звертатися вже. Ми будемо проводити, що всі, хто пропрацював цей період, або пропрацював, але ну, там 2-3 місяці, а потім звільнився, але час пройшов 24, тоді проводиться перерахунок. Відповідно, в автоматичному режимі ми проведемо перерахунок і зробимо відповідні доплати. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що ми сьогодні говорили про електронні пенсійні посвідчення, про перерахунок пенсії і не тільки. До наступної зустрічі.